Українці, українки, сьогодні теж почну своє звернення з повідомлення про те, що відбулось в Туреччині. Нарешті нам вдалося організувати зустріч наших хлопців, командирів з Азовсталі з рідними. Зустріч саме в Туреччині, де наші воїни перебувають згідно з домовленістю про їхнє звільнення. Вони в повній безпеці з гарантіями президента Туреччини Ердогана. Їм забезпечені належні умови, тепер вони можуть бачитись зі своїми рідними. Вони не бачились протягом довгих місяців, і ось тепер я дякую усім, хто забезпечив для них можливість знову бути зі своїми родинами. І ми зробимо все, щоб для родин усіх українців, які ще перебувають в російському полоні, одного дня стала можливою така зустріч з рідними. Україна цінує людей, рятує людей і допомагає усім тим, хто потребує допомоги. Це фундаментальні правила для нашої держави. І так буде завжди. Велика група наших посадовців продовжують роботу з надання необхідної допомоги усім, хто був звільнений з російського полону. Питань, як ви розумієте, дуже багато. Це не тільки лікування та реабілітація, а й великий обсяг соціальних питань, часто юридичних. Держава обов'язково допоможе усім їх вирішити. Водночас доволі інтенсивно на різних рівнях влади робиться все, щоб повернути нормальне життя у звільнені від окупантів райони. Загалом це більше ніж 4,5 сотні населених пунктів в одній лише Харківській області. Ті, що були звільнені завдяки оборонній операції, що почалась у вересні і досі триває. Відновлюється робота транспорту, пошти, поліції, нормальне постачання води, газу, електрики, настільки, наскільки це можливо. Після окупантів залишилось багато замінованих ділянок, багато розтяжок, майже вся інфраструктура зруйнована, збитки колосальні. Але життя повертається всюди, де вигнали окупантів. Здійснюємо і соціальні виплати, пенсії, заробітні плати, зокрема і вчителям, які були вірними Україні і не перейшли на програму окупантів. Це насправді дуже важливо. Російські пропагандисти залякують людей в районах, які поки що контролюються окупантами, що Україна нібито буде вважати колаборантами чи то не усіх, хто залишився на окупованій території. Абсолютна маячня. Наш підхід завжди був і залишиться чітким і справедливим. Якщо людина не служила окупантам і не зрадила Україну, то немає підстав вважати таку людину колаборантом. Це елементарні речі. Якщо вчитель залишився українським вчителем і не брехав дітям про те, хто ворог, або якщо людина залишилась українським працівником української комунальної служби і, приміром, допомагала зберегти енергопостачання для людей, то не можна в чомусь таку людину звинувачувати. Сотні тисяч наших людей перебували на тимчасово окупованій території. Багато хто допомагав нашим військовим спецслужбам. Багато хто просто намагався вижити і чекав, коли повернеться український прапор. Звичайно, були і ті, хто зрадив Україні, але такі випадки доволі швидко встановлюються Службою безпеки України і не є масовими. Росія не зустріла масової підтримки в Україні. І це факт. Сьогодні продовжився наступальний рух нашої армії, усіх наших захисників, є нові звільнені населені пункти в кількох областях. Тривають жорсткі бойові дії на багатьох ділянках фронту. Але перспектива цих бойових дій залишається очевидною. Все більше окупантів намагаються втекти. Все більше втрат несе ворожа армія. Все більше розуміння того, що Росія зробила помилку, пішовши війною проти України. Звичайно, там є багато фанатиків. Тих, хто ніколи не визнає очевидну річ, що це безглузда війна для Росії, в якій Росія не може перемогти. Бо неможливо перемогти народ, який зберігає єдність і знає, за що воює. Про народи Росії не можна сказати такого ж, як про український народ. Ніхто з тих, кого зараз відправляють на війну після злочинної мобілізації, не зможе пояснити, а навіщо це йому особисто. Чому він повинен ризикувати своїм життям? Ми бачимо вже зараз серед загиблих окупантів і тих, хто був забраний просто тиждень чи два тому. Людей не готували до бойових дій, у них немає жодного досвіду, щоб воювати на такій війні. Але російському командуванню просто потрібні якісь люди і будь-які, щоб поставити їх на місце загиблих. А коли ці нові загинуть
надішлють ще людей. Так воює Росія. Так вона і програє. Їй не допоможуть якісь там псевдореферендуми, якісь там оголошення про анексії, якісь там розмови про вигадані ними кордони, які намальовані незрозуміло де. Є чіткий і міжнародно визнаний кордон України, є життя, яке ми повинні захистити, є безпека, яку ми маємо відновити. І все це буде, все це ми робимо. І ще одне. Сьогодні Росію остаточно відсторонила від ухвалення рішень в світовій авіації. Не буде більше представників держави-терориста в керівному органі Раді Міжнародної організації цивільної авіації. Це дуже вагома світова інституція, яка є спеціалізованою установою ООН. І це дуже промовистий сигнал усім іншим міжнародним організаціям. Державу, яка порушила стільки норм міжнародного права, не можна зберігати в будь-якій міжнародній інстанції, як нібито нормального учасника. Росії не місце в глобальній спільноті. Я дякую усім, хто допомагає нам захищати свободу. Слава усім, хто бореться за Україну. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.